Білорусь не увійде до складу Росії, заявив президент Олександр Лукашенко під час виступу перед членами парламенту. Він наголосив, що не має наміру підписувати документи про інтеграцію з РФ, які можуть нашкодити його державі. Нагадаю, у вересні російські ЗМІ писали, що прем'єр-міністри Дмитро Медведєв і Сергій Румас нібито погодили створення єдиного податкового та цивільного кодексів союзної держави. І буцімто уже за 3 роки на базі 2 країн мала бути створена конфедеративна держава з повною економічною інтеграцією.